Усім привіт! Renault Kangoo 2, 1,5 дизель. У нас якийсь незрозумілий звук. Не знаю, чи камера гарно передасть цей звук. Якщо добре вслухатися, то разом з роботою двигуна ще є якийсь такий більш до металевого звуку. І робить воно таке відчуття, як, наприклад, в підшипнику нема змазки, але в підшипник попав якийсь бруд, кусочок, і коли він крутиться і робить такі ривки якісь. Не просто це словами передати. Якщо слухати стетоскопом і поставити його, наприклад, на генератор, дуже відчутно оці от сверчки. Дуже. Зараз заведемо, може на відео не так, воно чутно. О! Звідси повинно краще бути чути. О, було. Ще. О. Зняв ремішок. Слухаємо. Сюди генератор у нас крутиться нормально. І от. Вона то повинна працювати, типу, в одну сторону крутитись муфта, ось, заціплятись, а в другу сторону, типу, от, проскальзувати, але вона вже ось так от. Ось сюди в неї дуже великий люфт. І вона оці ось скрежить цей. О! Вона ніби як закусує. Ось тут у нас є ось один болт кріплення. І ось там вон другий оцей. Ми попробуємо зараз відкрутити нижній. Не став я відкручувати ось тих два болта кріплення. Попробуємо без зняття генератора це все зробити. Відкрутив от 3 болтика. Голова на 16 ось тут. І домкратом піддомкратив сам мотор. Ось бачите наскільки. І у нас шків генератора тепер вже ось між лонжероном є місце і ми можемо до нього добратися. Тепер далі бажано, де будемо відкручувати, ось там. От сюди заперскати ведешкою і почекати. Буває, вони хорошо прикисають. Далі нам потрібен ось такий от, зараз покажу. Ось така от зірочка. Ось 10.
Тут, на жаль, нема розмірів на ній нічого. І ще ось така от штучка теж. Приходите до продавця і говорите набор для зняття муфти генератора. І вони дають. Це в мене давно є. Ключ на 17. І тепер у нас от цей от торкс. Ось так. Це все залежно від моделі автомобіля. І що у нас по принципу працює? Оце в нас ми тримаємо сам генератор, а цим от чорним відкручуємо саму обгонну муфту. І вставляємо. Все вставляємо. Все, от. І тепер ось такий от вороточок. Голова на 10. Одіваємо. Ось так от сюди. От. І цей вороток тримаємо. Цим ми тримаємо генератор, а цим от крутимо проти часової стрілки. Якщо от стоїмо отак от до автомобіля, то ось тим от ключиком на 17 крутимо сюди, в цю сторону. Я от використовував трубу, одівав отак от і відкручував. Давайте перевіримо, послухаємо, як генератор працює, чи там підшипники, чи хоча б візуально. Дуже легко і довго крутиться. Ну і тишина. Підшипники в нормі. Стара муфта. Чути, як в ній щось шкребе. Так, її номер. От. Можливо, комусь треба буде. Слухаємо. Ніякі звуки вона не робить взагалі. В одну сторону крутиться, в цю от не прокручується, в цю прокручується. Закручувати. Тепер крутимо ключ сюди по часовій стрілці, а воротком тримаємо. Все, ми зажали. Момент, з яким треба зажимати, 80 ньютонів. Знімаємо ці всі наші приспособи. Давайте перевіримо. Все працює. Тишина. Цих ривків, щелчків нема. Обов'язково стараємося рівно виставити опору, щоб у нас по отворах вона стояла рівно. Щоб двигун відносно кузова рівно стояв. Можливо, хто не знає, щоб зняти генератор в кінгошці, треба знімати повністю бампер, знімати ось це, знімати інтеркулер, ось він у нас знаходиться, і через ось цей от проміжуточок я витягую генератор. В цьому випадку набагато простіше ми зробили. Тому я дуже радий, що в підшипники в генераторі нормальні, не прийшлось його знімати.
І також зарядка іде, ми перевіряли перед тим. Супер. Замінили ми обгонну муфту генератора. Він у нас служить для того, щоб коли глушиться автомобіль, чи якась йде надмірна нагрузка, чи генератор вмикається, чи повинен дати більше напруги, вона крутиться в одну сторону, в другу не крутиться. Якщо у вас такі ж самі звуки, і вона шкварчить, коли крутиться, то вона вже вмирає, вона може заклинити. І якщо вона заклинівша, то вона крутиться в обидві сторони, а сам всередині оцей от вал не прокручується. Також її потрібно міняти, тому що з обгонною муфтою набагато краще і довше служить ремінь генератора. Такі генератори ставляться на дуже багато автомобілів Renault. І не тільки в автомобілях Renault обгонні муфти, а й у усіх інших. Тому всім удачі, до нових відео. Нехай ваші обгонні муфти ніколи не клинять, не роблять таких поганих звуків. Пока-пока.